Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні хочемо розповісти вам про американські насоси Remco, електричні для перекачування ЗЗР, касу і так далі, різних хімічних сполук. Почнемо з 55-ї серії насосів. Вхід і вихід у насоса 1-2 дюйма NPT. Є байпас-клапан, який спрацьовує на 60 PSI. Що це означає? Це означає, що коли насос досягне тиску більше ніж 60 PSI, він автоматично вимкнеться. Продуктивність насосу 21 літра на хвилину, споживає 19 ампер, живлення 12 вольт. Інший насос Remco Fatboy, що переводиться як жирний хлопчик. Маленьке зауваження, конкурентів по продуктивності в цього насоса немає. Так само є байпас, так само 1-2 дюйма NPT вхід-вихід. Продуктивність 27 літрів на хвилину, 12 вольт, 24 ампера. Як застосовувати ці насоси? Перш за все вони ставляться на сівалки для внесення рідких стартових добрив. Також можна ставити на КРН або на будь-який інший просипний культиватор для підживлення. Якщо вам цікаво більша детальна інформація по цих насосах, звертайтесь, ми раді будемо допомогти вам. Дякую за увагу.